Я послизнулася, я метрів 200 летіла просто кубарем весь час, головою весь час, шиєю билася весь час. І були ялинки, я змогла ноги виставити вперед. І якби не ці ялинки, я б там високий дуже брив, я б, мабуть, спину точно зламала б там. Вікторія розповідає, як їй вдалося вижити після падіння з обриву. Каже, куди зсунулися, інші не бачила, адже декілька хвилин залишалася без свідомості. Пізніше вибратися їй допомагали рятувальники. 5 хвилин там приходила до тями і одразу набрала рятувальників, бо я побачила, який лід. Я розуміла, якщо я піду, я впаду і я просто зірвуся, я не зможу собі ради дати. Загибла туристка, 57-річна жінка, травмовані син та його дружина. Усі вони жителі міста Южне Одеської області, розповідає речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. З її слів, незважаючи на штормове попередження рятувальників, туристи вирішили піднятися на Говерлу. Було задіяно 5 пошуково-рятувальних відділень, які безпосередньо обстежували даний маршрут. І коли, наприклад, рятувальники поста за Росляк надавали допомогу травмованому туристу, то в цей час верховинські рятувальники вже супроводжували, надавали допомогу травмованій туристці. Тобто рятувальників було задіяно 28 чоловік, які дуже за короткий час знайшли даних туристів і супроводили до бази за Росляк. На жаль, жінка 65-го року народження, вона загинула на місці. Туриста, який травмувався під час сходження на Говерлу, госпіталізували в Яремчанську центральну міську лікарню та готують до операції. Про це розповів директор медзакладу Олександр Соколюк. У чоловіка попередньо є закритий перелом лівого стегна. Зараз відправили його на рентген обстеження, його вже оглядає травматолог. Плани будуть готувати до оперативного втручання. З ним присутня дружина, з дружиною катастрофи нема. А вона входить, вона супроводжує чоловіка. З їхніх слів, там біля Говерли був обрив скали. Зі слів речниці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христини Перцович, 15 січня у Карпатах спостерігалася також лавинна небезпека. Олександра Берчак. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.